Работаю что? Директором. Директором. А что? Маринка, поехали. С кадровым. Локомотивным депо работаем. А что, Винтовик? С кадровым? Правильно. Мешайте мне кадр, я ж... Сегодня. По одному. Петя был, пришел, у него батька здоровый. А кого чьи глаз лежачий. Юра, а я тебе чесно говорю, по телефону ми з тобою розмовляли з Сівоком, да? А підійшов так раз, чесно говорю, не взнав. Юра. Так, а куди мене? Да. Марічко, пам'ятаємо. Всі мене пам'ятають, так? Замужем, двоє дітей, дочці 17, сину 14. Працюю на залізниці, заступник начальника резервопровідників Львівської залізниці. Надіюсь, не Укрзалізниці? Львівська залізниця. Будь ласка, звертайся. Будь ласка. Що ну, все? Ну, в сім'ї все нормально, все добре. Скажи, будь ласка, хто ваш президент? Сумію. Що ж життя дороже? Муж залізничий працює в Києві міністерстві. А можна ще два слова про Борю? Ну, тут він не випускник. Боря! Він не випускник. Ти помніш, як він нас ганяв? Я що? Боря! Следующий раз. А нам же ще всі запрошує. Скажи, що мене там повідчає. Ну, два слова. Нормально, відпочиваю в Ріксусі, в Трускавці. І слава Богу. Слава Богу. Ви знаєте всі питання. Державні проблеми, це чекаємо нас. Прошу приїхати. Ну, от останній раз він був начальником дороги Донецької дороги. Лінка Порівай знає, а хто там самий останній, знає. А самий останній, буквально місяць, ну поки що думає,